Розчарування Трампа у Путіні неминуче. Буде американський план Б. Найкращі та найгірші сценарії для України на 2025 рік. Зараз, станом на листопад, говорити про які сценарії щодо теми мирних переговорів насправді дуже зарано. Було б доцільніше про це говорити всередині чи наприкінці грудня, коли буде більш-менш зрозуміла ситуація в зоні бойових дій і чого можна буде очікувати від супротивника на наступний рік. І політична ситуація тоді буде більш-менш зрозуміла, бо в наступні півтора місяця з'явиться дуже багато цікавих висловлювань від того ж Дональда Трампа і його оточення, і вони формуватимуть загальне відчуття того, чого треба очікувати. Що може відбуватися у найгіршому випадку в зоні бойових дій 2025 року? Тут для нас найгірший варіант – це припинення вогню. Тому що будь-яке припинення вогню дозволяє Росії почати накопичувати ресурс і за рахунок цього мати через рік, через два потенціал для чергової інтенсивної інтенсифікації бойових дій, їхньої каталізації. Російська Федерація переслідує саме таку мету – будь-яке призупинення бойових дій їхньої активної фази. Але на це вона буде згодна саме 2025 року, бо зараз Путін повинен демонструвати, що може наступати і у нього є на це ресурс. Хоча з ресурсом у Росії проблема. Недаремно північнокорейські військові з'явилися у складі російської армії. І не тільки це. Багато є таких моментів. Але Кремль не рахуватиметься з втратами найближчим часом та найближчі місяці. І максимально намагатиметься демонструвати, що може захоплювати, захоплювати та ще раз захоплювати, через що з Путіним треба домовлятися. Росія може імітувати погодження на припинення вогню, скористатися просто самою цією фазою. А на всіх інших пунктах вона поставить хрест. Щойно в неї буде достатній потенціал і розпочне нову хвилю повномасштабної війни. Нейтральний варіант. Тоді 2025 – це рік повної невпевненості як для нас, так і для Росії. Продовжується оборонна стратегія Сил оборони України. Допомога від США зберігається на рівні більш-менш такому, аби ми мали можливість тримати оборону, а Росія продовжує повільний, покроковий, повзучий наступ і розширення зони контролю. Те, що ми спостерігали у 2024-му, але з нижчою інтенсивністю, бо в Росії буде знижена інтенсивність бойових дій 2025 року. В неї просто вже не вистачатиме ресурсу. Чому з одного боку це нас влаштовує, а з іншого не влаштовує? Це нас може влаштовувати тим, що за цей період Трамп може розчаруватися у своїх мирних ініціативах і пройти цю фазу прийняття. Це буде досить довготривалий період, це може зайняти, наприклад, до року. І вже тільки після цього він почне робити відповідні висновки в бік плану Б, тобто силового рішення. Це не закінчення війни на умовах Росії. Безумовно, це нас влаштовує. Ми готові до продовження оборонної стратегії ведення бойових дій, особливо з урахуванням того, що російська армія виснажується, зазнає набагато більших втрат. В чому мінус? Це ще один рік війни без контрнаступальних дій, без розширення, без повернення територій. Та ще один рік втрат територій, повільних, покрокових, поступових, але втрат. І це може морально, психологічно ще більше тиснути на суспільство і деморалізувати його. Деморалізація суспільства при такому сценарії 2025 року може досягти пікового показника. А це негативно впливатиме на соціально-політичну ситуацію у самій країні, яка в свою чергу може впливати і на прийняття рішень на найвищому рівні. Найкращий для нас варіант, якщо Трамп після інавгурації почне реалізовувати свій мирний план, який він там вибере. Але він дуже швидко розчарується у своєму мирному плані. Ми не повинні його розчаровувати, він повинен розчаруватися у Росії, що вона не виконує свої зобов'язання і взагалі не намагалась якось щось виконувати. І чим швидше він розчарується у своєму мирному плані, тим швидше зможе пустити в дію план Б – силовий сценарій допомоги Україні. Не армію США, а саме допомогою військово-технічного характеру у тій кількості та тієї номенклатури, якої навіть не було при Джо Байдені. І це найкращий для нас варіант, оскільки це дозволить нам уже 2025 року від оборонної стратегії перейти до наступальної, оскільки Росія на той момент буде максимально виснажена свої механізовані компоненти,
їй буде дуже важко по деяких напрямках стримувати такі контрнаступальні дії. У США не зможуть припинити військову допомогу Україні. Бо основні підприємства ВПК США, які, до речі, підтримали Трампа, на півдні США фактично з тих штатів, що підтримували Трампа. І вони зараз завантажені контрактами, середньо та довгостроковими, зокрема, завдяки Україні. Робочими місцями забезпечені мешканці цих штатів, які голосували за Трампа, саме завдяки Україні. А з іншого боку, ці підприємства дуже добре розуміють, якщо припиниться допомога Україні, буде скорочення і навіть скасування контрактів, а контракти багатомільярдні. То що, Трамп відріже саме ту руку, яка допомогла йому стати президентом? І окрім усього іншого, Трампа досить близькі відносини з багатьма військово-промисловими монополіями, які його підтримали. Ні, це все ж таки прагматизм. Вони підтримали, бо що може бути більше, як не збільшення виробництва? А навіщо збільшувати виробництво, якщо США не мають наміру воювати чи підтримувати якусь дуже велику війну? Трамп тільки на першому етапі буде щось говорити про мир. Я, насправді, не бачу Трампа в іпостасі миротворця. Він швидше людина, яка діє значно радикальніше, ніж Байден чи будь-який інший демократ. Тому я його більше бачу як президента війни, а не як президента миру. Якщо Путін не піде на ці перемовини або буде ескалувати, то відповідь від Трампа буде рішучішою. Нам головне його не розчарувати та продемонструвати, що ми готові до будь-якого діалогу. Але водночас ми повинні показати, що Росія не готова до діалогу. І це спонукатиме Трампа діяти вже зовсім по іншому сценарію. Коли Дональд Трамп офіційно представить мирний план, у будь-якому разі в ньому буде пункт про НАТО. Ми навіть чуємо цей пункт – відтермінувати вступ України до НАТО на 20 років. І Україна, варто дивитися на такі речі реалістично. Ніколи не вступить у Альянс, допоки ми будемо у стані війни, чи поки в нас будуть тимчасово окуповані території. Тому ми можемо на цей пункт без проблем погодитися. Відтермінувати? Добре, відтермінуємо. І ми задовольняємо таким чином Трампа, йдемо йому на зустріч і навіть у якому сенсі виконуємо вимогу Путіна. А інші пункти, такі як зупинення бойових дій по лінії боєзіткнення та демілітаризована зона з присутністю іноземних військових, тут Путін аж ніяк не зможе з цим погодитись. Бо це значитиме, що оці всі записи до їхньої конституції, що Херсонщина, Запорізька область, Донеччина та Луганщина – це території РФ, стануть пустим звуком. А от що з Курською областю робити? Де там зупинятися? Де там буде демілітаризована зона? Там також будуть солдати НАТО? Взагалі, солдати НАТО на території Курської області? Ну, просто уявіть собі таке. Багато таких моментів, на які Путін ніколи не погодиться. І саме це може змусити Трампа розчаруватися у своєму мирному плані. Бо з Україною ніби можна домовлятися, а з Російською Федерацією – ні. Якщо ми правильно, коректно зіграємо в таку імітацію, то це дійсно може нам допомогти спрямувати команду Трампа до реалізації плану Б. Ось такі справи. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ви ще не підписані.